Вітаю вас у Львівській національній філармонії. Вітаю усіх, хто сьогодні разом із нами завдяки YouTube-трансляції. Зворушливо, хвилююче та радісно сьогодні музикантам філармонії. Адже це відкриття 43-го міжнародного фестивалю музичного мистецтва «Віртуози». Попереду 15 подій, а це виступи 35 солістів, 5 оркестрів. Різноманітні програми від улюбленої класики до світових прем'єр. Але найголовніше – це цінності, які із року в рік несе фестиваль. У своїй 43-й едиції, яка проходить у третій рік повномасштабного протистояння, афірмаціями фестивалю є насамперед життєстверні константи – любов, мрії, світло, сни, молодість. Це ті прості істини, які ніколи не стануть банальними, бо щоденно набирають більшої сили та значення для нас. І мати змогу втілювати їх через музику, знаходити спокій у мистецтві зараз є надзвичайно цінно. Щохвилини ми пам'ятаємо про ціну спокою. Пам'ятаємо про тих, хто зараз надзвичайно далеко від концертних залів, але хто точно є у наших серцях. Тож під цей вечір ми починаємо подякою нашим захисникам та захисницям. Вечір розпочне двір, який, власне, і дав назву програмі відкриття «Світ папери». Це симфонічна сюїта з фольк-опери нашого сучасника Євгена Станковича. Її виконання сьогодні звертається до однієї із постійних місій фестивалю та філармонії – плекати українську музику. 46 років тому Євген Станкович написав фольк-оперу «Так цвіте папороть». Однак, коли вже все було готово до прем'єри, на фінальній репетиції радянська цензура вирішила заборонити твір. Ця музика була надто яскравою, надто самобутньою і врешті-решт надто українською, щоб бути почутою. Сьогодні вперше в Україні «Коли цвіте папороть» прозвучить як оркестрова сюїта. І щоб ніщо не завадило вам сповна насолодитися цим твором, цим вечором, ми просимо вас на час концерту перевести ваші телефони у беззвучний режим. А також будемо дуже вдячні, якщо ви не аплодуватимете між частинами творів. Отже, Євген Станкович. Симфонічна сюїта з фольк-опери «Коли цвіте папороть» у 4 частинах. Вступ, друга частина, русальні купання та козачок. На сцені Академічний симфонічний оркестр Львівської національної філармонії. Диригує Теодор Кухар.